Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання. В студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Тож, друзі, долучайтесь до хвилі Українського радіо Запоріжжя, до телеканалу Суспільне Запоріжжя і до нашого ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя або офіційного сайту zp.suspilne.media. Громадська організація «Запоріжжя – місто можливостей» у партнерстві з благодійним фондом «Соціальні ініціативи бізнесу» реалізує освітній проєкт «The Teens» для розкриття потенціалу молоді запорізького регіону. Йдеться на офіційному інтернет-ресурсі організації. Чи цікавить запорізьку молодь неформальна освіта та які є можливості для навчання в Запоріжжі, дізнаємось сьогодні з програми. З нами в студії Марія Світлична, директорка з розвитку громадської організації «Запоріжжя – місто можливостей». Вітаємо вас. Вітаю. І також з нами сьогодні Сергій Ярош, випускник освітніх проєктів, організатор Запорізької школи успіху. Вітаємо. Усіх вітаю. Отож, це безкоштовний освітній проєкт «The Teens», і він вже на завершальному етапі. Власне, на якому саме етапі цей проєкт і чи все вдалося реалізувати в умовах карантину? Так, дійсно, карантин вніс певні корективи в нашу програму, але добре було те, що ми розуміли, в яких умовах ми його розпочинаємо, тому на початку проробили всі ці ризики. І так, ми планували, що наші підлітки, які пройшли комплексне навчання з тем критичне мислення, емоційний інтелект, фінансова грамотність, екологічна самосвідомість, та також здобували навички для проведення тренінгів та розробки власних проєктів, могли б ці проєкти зреалізувати в об'єднаних територіальних громадах для таких самих підлітків. Але, на жаль, сталося так, що школи відійшли на дистанційну основу, та й взагалі зараз краще в цих умовах не робити такі масові збори і проведення таких проєктів. Тому зараз у нас саме проведення проєктів «Підлітки для підлітків» трошки відтермінувалося в часі, але всі інші компоненти так дійсно вдалося зреалізувати. І ми дуже радіємо, що якраз саме навчання тих підлітків, які пройшли перший відбір оцієї там двадцятки, яка проходила це модульне навчання впродовж 2 місяців, воно відбулося в повному обсязі, і планування проєктів відбулося, і розробка сценаріїв. І так ми нещодавно також зняли відеоролики, які актуалізують взагалі важливість неформальної освіти, отримання soft skills серед молоді не тільки Запорізького регіону, але, в принципі, молоді України. Тому, як ми планували, що ми будемо розповсюджувати ці ролики також серед молодіжних центрів, установ, які працюють з молоддю та підлітками Запорізького регіону, для того, щоб вони могли їх переглядати і обговорювати та ці ролики, в принципі, мають на меті надати можливості для молоді самостійно прокачувати ці навички, якісь лайфхаки, книжки, онлайн-курси, тобто самостійно, навіть якщо вони не мають доступу, ну так, якщо це там молодь з віддалених сіл або маленьких громад, і вони не мають такої організації, яка або молодіжного центру, який впроваджує такий проєкт неформальної освіти, тому ці ролики мають на меті надати їм саме той інструмент за допомогою мережі інтернет, яка зараз, в принципі, є доступною в різних куточках і України, регіони, в принципі, світу, бути спроможними і здатними знаходити оці ключі, можливості для саморозвитку. Давайте повернемось до минулого. Ось хочеться, мабуть, і нашим слухачам зрозуміти, за яким принципом обирали цю двадцятку. Так, у нас була анкета для відбору. Сергій – один із учасників цього проєкту. Він, в принципі, ми з ним були знайомі трошки раніше, тому що він був учасником нашого попереднього проєкту «Школа медіаграмотності». І так, як в цьому проєкті «The Teens» також був компонент критичне мислення та медіаграмотність, йому, я так думаю, що це так відізвалося і було цікаво. Тому, можливо, Сергій може розповісти про історію, як він заповнював цю заявку, як він її побачив, якщо він не проти. Так, ну, все це проходило як звичайно, просто в інстаграмі побачив анкету і те, що ГО Запоріжжя «Місто можливостей» організовує такий проєкт, як «The Teens». Спершу я вагався, але потім знайшов собі силу перейти за тим посиланням, написати мотиваційний лист і ось став учасником проєкту. Яка мотивація була у тебе і, власне, у всіх учасниках? Вона однакова була чи ні? Особисто у мене мотивація, вона, ну, майже на всі проекти постійно одна. Це я хочу знайомитися з новими людьми, ділитися з ними власним досвідом, приймати щось від них. Також дізнаватися щось нове, щось, що може мені допомогти в майбутньому. Серед цієї двадцятки підлітків, так, які увійшли до проекту «Teens», чи була молодь з територіальних громад?
Так, у нас був один учасник, який їздив до нас з Оріхова. Він кожного разу приїжджав на заняття, і ми на початку питали, наскільки йому це буде зручно, але він сказав, що на перших заняттях проєкт його зацікавив, тому він пройшов з нами весь цей шлях. В принципі, в цій двадцятці більше не було, всі базувалися там в місті Запоріжжя, просто що всі були з різних районів. Та, як дійсно сказав Сергій, про мотивацію підлітків. Дійсно, анкета була досить складною в тому плані, що там було декілька таких розгорнутих питань, які вимагали від учасників аргументації, там попереднього їх досвіду, але також у нас був такий акцент на те, що ми не беремо тільки тих учасників, які вже там проходили такі проекти, так як Сергій вже був такий досвідчений учасник з проєктів з неформальної освіти, але для тих, для кого це перший досвід, нам також було дуже важливо їх залучити для того, щоб дати їм такий поштовх для подальшого навчання та пошуку таких можливостей, тому що їх насправді зараз велика кількість, і можна долучатися до них. Є частина і безкоштовною, там, можливо, якісь певні організаційні внески, але саме одне з основних завдань цього проєкту було таке, щоб дати розуміння того, що це не страшно, що навчання не завжди це там купа домашніх завдань, які не завжди зрозумілі, а те, що це навчання, яке допомагає пізнати себе, знайти нові знайомства, так, і, можливо, вже спільно якось працювати в командах і поширювати свій вплив таким чином, що ця командність дає змогу розповсюджувати та охоплювати більше аудиторію. Заняття були офлайн. Так. Частина занять була офлайн, але там деякі моменти, там, наприклад, про планування відеороликів, коли ми мали можливість проводити їх онлайн, то ми робили зум-зустрічі. Але так, якраз ми, коли проводили цей проект, ми ще були в зеленій зоні карантину, тому, в принципі, обмеження ще не стосувалися цим. Як саме відбувалося інтерактивне навчання? От ви зазначали на початку програми теми, які саме охоплювали, яких експертів залучали? Так, експерти були також з 5 тем, які ми досліджували. Тобто це були і представники громадських організацій Запоріжжя, наприклад, якщо ми кажемо про екологію, то у нас є ініціативи, які займаються переробкою сміття, дослідженням рівню забрудненості повітря і так далі. Тобто через наших партнерів також екологічним компонентом займалися наші партнери соціальної ініціативи бізнесу. В їх напрямах діяльності екологія також займає вагоме місце, тому цей компонент покривали вони. Наприклад, ми займаємося більше критичним мисленням і медіаграмотністю, тому до цього ми залучали наших експертів. Однією з тренерок по критичному мисленню була я, також колега, яка працює в цій сфері, вона займається і дизайном, тому нам важливо було зрозуміти, як там саме дизайн впливає на вибір, як не маніпулюється, але як нас підштовхують робити той чи інший вибір, та це теж про основу мислення. Цікаво, що там з емоційним інтелектом ми залучали психологів, які працюють і по Україні, і по Запоріжжю, і, зокрема, так як нашими партнерами, які фінансують цей проєкт, є HD Group, вони мають навчальний простір неформальної освіти, і тому ми так також мали можливість залучити безпосередньо спеціалістів, які займаються корпоративною культурою і навчанням працівників HD Group. Тому у нас такий був досить потужний пул спеціалістів, які... це цікаво ще було щодо фінансової грамотності. Ми залучали з різних категорій. Це і з громадського сектору, і ті, які працюють в міських інституціях, органах місцевого самоврядування. Тобто у нас були такі різні направлення, які дозволяли побачити всі ці сфери, які ми розглядали, трошки з інших кутів, тому що вони відрізняються. І щодо тем, де найбільше був фідбек від учасників? Насправді, все розділилося, тому що декого там більше цікавив емоційний інтелект, хтось там поринув в ораторське мистецтво та мистецтво самопрезентації, а для когось там екологія стала просто найкращим, що було. Тому навіть коли ми робили останню оцінку зворотній зв'язок робили, то ми виявили, що дійсно так відбулось таке розділення. В принципі, теми, тут Сергій може сказати, наскільки вони були актуальними, наскільки як той, хто спілкується безпосередньо з учасниками та проєктів. Але якусь окрему я виділити не можу, тому що ми ще старалися побудувати програму таким чином, щоб серед усіх цих тем наскрізно проходила тема прийняття рішень. Тобто кожен з цих компонентів так чи інакше допомагає нам свідомо приймати рішення. Чи це критичне мислення, яке додає раціональність, чи це емоційний інтелект, який дозволяє нам поглянути на себе та управляти нашими емоціями і розпізнавати емоції інших, чи це там наша
фінансова грамотність, так, як ми можемо розподіляти там свій бюджет, планувати, інвестувати, заробляти, планувати там наступне своє життя. Тобто завжди ми робили акцент на цьому прийнятті рішень, тому такі теми, та, що вони трошки різняться одна від одної, але такий об'єднувач нам було важливо включити в цей проєкт, щоб він, в принципі, мав цілісність, а не такі окремі блоки, які між собою не пов'язані. Сергію, що особисто ти виніс для себе з цього проєкту? Ну, окрім, звичайно, навичок певних. Що ви маєте на увазі? Саме які мені теми найбільше сподобалися? Так. Чи? Ну, особисто для мене, я сам не був прямо на всіх лекціях через ті ж карантинні заходи і через певні хвороби. Для мене найкращими та найцікавішими темами на цьому проєкті вийшли критичне мислення, саме і медіаграмотність, і ораторська майстерність, яка у нас, яку я пам'ятаю найкраще, тому що вона була останньою. Саме тому, напевне, і з'являється вже новий проєкт та «Школа успіху», саме твій, так? Так, в рамках проєкту «Школа успіху» від Кличко Фондейшн. Думаю, до нього ми ще обов'язково повернемось. Все ж таки про неформальну освіту сьогодні розмовляємо. І з цього приводу маємо коментар Ольги Мішевської, координаторки об'єднання громадських організацій Запоріжжя, про те, в чому ж різниця між формальною та неформальною освітою. Отже, формальна освіта – це все, що пов'язане зі школами, університетами, курсами підвищення кваліфікації. Тобто це освіта, яка буде оцінена за певною програмою спеціальною, і в кінці ви отримаєте певний сертифікат. Інформальна освіта – це те, що ми здобуваємо знання протягом життя. Наприклад, якщо ви потримаєте руку над вогнем, то зрозумієте, що буде гаряче і боляче. Неформальна освіта – це різноманітні тренінги, семінари, лекції, освітні клуби, розмовні клуби, кінопрегляди і, наприклад, онлайн-освіта. До неформальної освіти відноситься те навчання, яке доступне для всіх, тобто для людей будь-якого віку, будь-якого бекграунду. Це може бути короткострокове, наприклад, пару годин або трошки довше, до тижня. І люди можуть там займатися в більш вільній атмосфері, наприклад, сидячи в колі, використовуючи різноманітні інтерактивні ігри або театральні постановки. Неформальна освіта, вона більш сконцентрована на розвитку soft skills, наприклад, на командній роботі, розвитку лідерських якостей чи подібних навичках, які важко розвиваються, скажімо так, в умовах формальної освіти. Неформальна освіта корисна для людей будь-якого віку, тому що вона допомагає розвити ті навички, які важко, наприклад, даються в школі чи під час роботи. Тобто це все те, що може бути корисним нам в звичайному, навіть позаробочому житті. І доступ до неформальної освіти, він більш вільний, адже це можуть бути безліч безкоштовних програм, які відбуваються в будь-якому місті, в будь-якій країні і можуть проводитися для людей будь-якого віку і будь-якого рівня освіти. Ми слухали коментар Ольги Мішевської, координаторки об'єднання громадських організацій Запоріжжя, про те, в чому різниця між формальною та неформальною освітою і освітою, і взагалі для кого вона більш потрібна. Формальна та неформальна освіта, на вашу думку особисто, що важливіше? В принципі, зараз, якщо розглядати та цілі сталого розвитку, то однією з цих цілей, четверта ціль, це є якісна освіта. І один із пріоритетів цієї цілі – це є освіта впродовж життя, безперервна освіта, яка, в принципі, не розділює ці поняття формальної і неформальної освіти. І якщо подивитися те, що ціле є 17, і такий звіт, який вийшов в травні, мені здається, цього року, і там проаналізували досяжність цих цілей в розрізі там, до 20-го року, то якісна освіта – одна з небагатьох із цих 17, яка знаходиться на рівні, які мають високу ймовірність досяжності. Але якщо поглибитись трошки так детальніше і розглянути вже саме в розрізі якісної освіти і її пріоритетів, то один із пріоритетів, який, в принципі, надає суспільству можливості до отримання цих навичок освітніх, які дають змогу бути конкурентоспроможним, отримати гідну роботу і на розвиток підприємницьких навичок, то саме цей компонент в розрізі цього пріоритету є недосяжним, тому що він стоїть майже на останньому місці серед усіх цих пріоритетів. І за індикатором, індикатори наразі вони не є досяжними, як ми розуміємо, що 20-й рік вже підходить до кінця. І тому, коли ми кажемо, що неформальна освіта, і ці всі формальні і неформальні освітні заходи, вони є доступними, якщо дивитися на це глобально там, з національної точки зору, то насправді виходить, що кількість заходів, які відбуваються, виходячи там з кількості населення, взагалі суспільства українського і їх долученості, то вони не відповідають потребам для того, щоб ця ціль була якісно зреалізована. Тому
розрізняти тут формальну і неформальну освіту було б трошки, напевно, нераціонально з тої точки зору, що вони обидві потрібні для того, щоб ця ціль була досяжною. І чим часто питають, задають питання, що таких проєктів та з неформальної освіти, ну, зокрема, в місті Запоріжжя є там досить велика кількість. Але ж я кажу, коли, якщо продивитися там ці дослідження, ти розумієш, що потреба, вона існує. І потреба, і кількість молоді, кількість суспільства, ну, там, те, яке там по законодавству від 14 до 35 років це молодь. І там ті, хто є старшими, то для них ще більше виникають оці обмеження до доступу до цієї неформальної освіти, власне, і до освіти впродовж життя. Тому зараз важливим є таке об'єднання власне громадського сектору для того, щоб промотувати важливість освіти як формальної, так і неформальної, для того, щоб суспільство вже і старше могло також вступати там в вузи, в якісь навчальні заклади, які на тим інституції, які надають якісну формальну освіту. Також, звичайно, зараз відбувається реформування формальної освіти, і наше завдання як ГО громадського сектору допомагати в імплементації цих реформ для того, щоб вони дійсно були ефективними. Сергію, твоя думка щодо неформальної освіти, можливо, про переваги і недоліки? Ну, на мою думку, що різниця між неформальною і формальною освітою, вона є. Неформальна освіта, на мою думку, вона краще, чим? Вона створена саме для тих, кому складно сприймати якусь дуже складну інформацію, наприклад, на тому ж уроці фізики або хімії. Мені здається, що неформальна освіта в найближчому майбутньому вона замінить формальну. Тому що це інтерактивно, це цікаво і це доступно. Якось так. Отож, повертаючись вже до такого висновку, до результату від проєкту TINS, ти організовуєш свій власний проєкт. Розкажи, будь ласка, про нього. Ну, взагалі, я організовую локальну школу успіху в Запоріжжі не в рамках проєкту ZTINS, я його організовую в рамках проєкту «Школа успіху» від Кличко Фондейшн. Локальна школа успіху, взагалі, якщо говорити про цей проєкт, його організовує кожен випускник проєктів від Кличко Фондейшн, щоб донести до підлітків усі переваги неформальної освіти, познайомити їх з однодумцями, а також познайомити з навичками 21-го століття. Річчя. Особисто мій проєкт, він стосується теми медіаграмотності. І так, ось якось так. Ну, скажи, будь ласка, як молодь розуміє поняття успіх? Що це для вас успіх? Ну, для кожного успіх це... Кожен для вас такий термін, як успіх, передасть по-різному. Особисто для мене це якесь досягнення у якійсь улюбленій сфері. Для когось це, звісно, для когось це гроші, для когось це щось інше, для кожного це щось своє. Для тебе це медіаграмотність. Майже. Для мене це саме, ну, якщо я досягну успіху в медіаграмотності, то так, для мене це буде успіх. Тоді особисто ти, як представник молоді, в 21-му сторіччі, якими якостями, якими навичками повинна володіти молодь? Комунікабельність, критичне мислення, медіаграмотність. Саме, як сказати? Я, власне, ті теми підкажу, Сергій, не допоможу, точніше, те, що ми розглядали на проєкті за тім статусі, можна ще додати емоційний інтелект, фінансову грамотність. І зараз відбувається, там також були навички визначені до 20-го року, але зараз вже сформований новий всесвітній список навичок, які будуть актуальними до 25-го року. І, в принципі, там додається до майже всіх критеріїв такий індикатор, як аналіз, вміння аналізувати і стратегувати. Тому зараз це ще буде також актуальним, вже не тільки занурювати себе, але й дивитися більш глобально і мислити стратегічно. І ораторська майстерність, щоб тебе могли почути. Чи всім потрібні такі навички? От як казав Сергій, для того, хто хоче досягти успіху, то певно, що потрібно. А якщо глобально, для суспільства? Звичайно, ну, зараз тоді я. Якщо ми кажемо про досягнення, ну, наприклад, навіть якщо та повертаючись на цю міжнародну мову цілі сталого розвитку, для їх досягнення дійсно потрібно, щоб суспільство оволоділо цими навичками і розуміння себе, і розуміння, в принципі, світу, і розвитку в цих різних сферах. Тому що це є, ну, глобально, так, якщо розглядати, в принципі, тими індикаторами, до яких ми мусимо прагнути. Це якісь такі цілі, які зараз нам здаються недосяжними, але тільки через розвиток і підвищення власних компетенцій ми можемо наближувати їх здійснення. З якого віку потрібно ось це вже привчати у молоді?
Ну, наш досвід як громадської організації, ми наймолодші учасники, які у нас брали участь в школі медіаграмотності, це були школярі віком від 8-9 років. Це, звичайно, що ми формували окремі групи, але, і, до речі, ви були достатньо гостинними для того, щоб запросити їх також, тому ми були у вас в гостях, і їм було надзвичайно цікаво подивитися, як працює медіа зсередини, якщо ми кажемо про медіаграмотність. Тому в цьому віці вони вже є достатньо свідомими, і зараз мережа інтернет, і взагалі купа інформації, яка нас оточує, вона оточує нас самого раннього віку. І тому, якщо ми будемо надавати ці навички і можливості дітям вчитися не тільки в школі, та отримати інформацію там з таких неформальних джерел також, то вони зможуть вже в такому віці, як Сергій, бути достатньо свідомими лідерами для того, щоб створювати навколо себе спільноту і вже своїм власним досвідом допомагати своїм таким же підліткам, своїм одноліткам створювати цю мережу свідомої молоді, молодих лідерів, які можуть змінювати ситуацію, яка є станом на зараз, і досягати цих цілей, які є всесвітньо важливими. Тобто, принципи неформальної освіти треба запроваджувати в українській школі, так? Так, в принципі, те, що застосовується все в неформальній освіті, воно зараз частково вже переймається цими формальними інституціями. І чим більше буде, чим швидше буде цей процес, тим, я думаю, що для формальної освіти це буде краще. Повертаючись до проєкту TEENS, чи не було запитів від і інших, можливих учасників, які не увійшли до складу двадцятки? І чи є запит на продовження? Так. Дійсно, ми отримували, особливо в активній фазі проєкту, коли публікувалися там історії в Інстаграмі, там пости, то дуже велика кількість, дійсно, на наш подив, їх було більше, ніж ми планували, писали, коли буде продовження, як можна долучитися до групи. А цей проєкт ми реалізуємо разом в партнерстві з соціальними ініціативами бізнесу. Ми ще точково, цільово не обговорювали можливість продовження саме цього проєкту, тому я сказати саме про формат The Teens не можу, але, звісно, що як ГО «Місто можливостей» ми продовжуємо робити такі проекти освітні, і вже після нового року будемо запускати декілька нових. І, власне, зараз ми ще зосереджені на мобільності молоді і на певних стажуваннях, тому зараз у нас розроблюється концепція партнерства з організаціями, які базуються і в Запорізькій області, і на Західній Україні, для того, щоб робити такі міжкультурні обміни, це вже буде, звичайно, коли закінчиться карантин, для того, щоб дати можливість молоді обмінювати з цими навичками і в Європі, і в странах Скандинавії. Це буде стосуватися молоді, яка проживає в Запоріжжі, чи територіальні громади? Ні, це буде, в принципі, всі учасники хочуть долучитися з України в цілому. Де знаходити цю інформацію, щоб бути першими і увійти, можливо, знову ж таки, мабуть, ви будете запроваджувати якісь місця не для всіх, а для певного якогось колу. Як встигнути бути тим, можливо, обраним, який змінить світ і суспільство в цілому? Так, ми використовуємо різні канали комунікації. І так, як я кажу, що ми будемо партнерити, вже запартнерилися декількома організаціями, вони також будуть використовувати ці соціальні мережі і різні медіа і ресурси, які надають змогу розповсюджувати ці можливості. Плюс це наші міжнародні партнери також будуть використовувати різні джерела для того, щоб досягти своєї цільової аудиторії. Тому ми не встановлюємо якихось штучних обмежень. Ті, хто змотивований, ті, хто дійсно ставляться до цього з розумінням важливості там саморозвитку, і ті, хто бачить там в цьому якусь, не хочу казати там вищу мету, але для кого це дійсно важливо, і той, хто не залишить, хоча можливо, той, хто поїде і зрозуміє, що це не для нього, це також там якийсь результат. Але в принципі, наша місія полягає в тому, щоб надавати можливості для розкриття потенціалу того, хто готовий ініціювати, продовжувати ці нові можливості. Тому ми працюємо з такою аудиторією. Той, хто шукає, той завжди знає. В принципі, так. І більше інформації, напевно, шукати на ваших офіційних сторінках у соцмережах, так? Так, ще це не анонсували, тому що це зараз все знаходиться на стадії розробки, тому що зараз ми ще, те, що ми кажемо про карантинні умови, але зараз активно розроблюються ці програми, для того, щоб, власне, коли вже пандемія відійде, ми вже були готові для того, щоб їх зреалізувати. У нас залишається 20 секунд. Сергій, де шукати інформацію з приводу твого проєкту? У мого проєкту є інстаграм schoolofsuccess.zp. Там у посиланні ви можете знайти форму. Особисто ця форма розрахована для підлітків на 13-17 років. Також мій проєкт відбудеться 21-22 листопада, вже післязавтра, тож чекайте. Ну що ж, друзі, чекайте на анонси, чекайте на наступну нашу програму, чекайте знову ефіри на Суспільному. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про освітній проєкт для молоді The Teens та про те, чи цікавить запорізьку молодь неформальна освіта. І, звичайно ж, нам у цьому допомагали наші гості Марія Світлична, директорка з розвитку громадської організації «Запоріжжя – місто можливостей», та Сергій Ярош, випускник освітніх проєктів, організатор Запорізької школи успіху. Ми дуже вам дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо вам. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».